Верховна Рада восьмого скликання доживає останні дні. Пленарних засідань більше не буде. Депутати навіть позабирали картки для голосування, таблички зі своїх робочих місць, так би мовити, на сувеніри. Але все ж обранці залишили країні набагато більше, ніж забрали з собою. Мої колеги оцінили політичну спадщину цієї ради. Згадали і хороше, і погане. Давайте подивимось. Тут голосували за зовнішній курс держави, переписували конституцію, міняли прем'єрів, ухвалювали реформи та бюджети. Інколи навіть вночі. Обраний на позачергових виборах після Революції Гідності цей парламент на старті отримав колосальний рівень довіри. Все-таки ця рада категорично не виправдала тих очікувань, які від неї були. Люди з народу, комбати, герої Майдану. І разом з ними в парламентські двері увійшли і досвідчені політики. Цей склад Ради став досі явищем небаченим, строкатим та дуже неоднорідним. Велика європейська коаліція посипалася через рік після трагічних подій у серпні 15-го. Тоді у Раді голосували за зміни до Конституції щодо децентралізації і пропонували особливий статус для Донецької та Луганської областей. А під стінами тривало побоїще. Радикали вийшли із коаліції наступного ж дня. Через півроку більшість покинули «Самопоміч» та «Батьківщина». Цей парламент з самого початку був зарейдений от так званою коаліцією, а фактично командою Порошенка. Я не бачу, що йому вдався безпековий блок. Я абсолютно не бачу позитивних. Було дуже багато формальних реформ, але я не бачу позитивних сумів в економічному плані. Так, частково виконаний гуманітарний блок. Ця рада ухвалила цілу низку хоч і потрібних, але водночас суперечливих реформ – судову, пенсійну та медичну. Я би дуже би хотіла, щоб люди розуміли, що медична реформа і бездіяльність, безвідповідальність уряду, те, що українці бачать останні роки в медичних закладах – це різні речі. Закон про медичну реформу, він формує умови, коли людина, яка звертається в лікарні, то безпосередньо буде оплачувати за ті медичні послуги, за операції. Саме Національна служба здоров'я. Тут створили НАБУ та САП, дали зелене світло Державному бюро розслідувань та антикорупційному суду. А паралельно з невтомною антикорупційною боротьбою народні обранці восьмого скликання дивували увесь світ своїми деклараціями. Із підматрацними горами готівки, яхтами, маєтками, колекціями вин та святими мощами. Це був парламент не народу України. Це був парламент, який був приватною власністю Порошенка і його корупційного оточення. Вони мали в цьому парламенті побудовано на підкупі, на корупції, на роздачі бюджетних грошей більшість. І ця більшість за 5 років довела країну до крайньої бідності. І те, що я бачила, що робив цей парламент, він тотально порушував регламент, він голосував лобістські і корупційні закони, він приймав бюджети проти інтересів і проти справедливості щодо людей. А ще парламент цього скликання став рекордсменом із законодавчого спаму. То хотіли заборонити матюки, то узаконити «Отче наш». Інший рекорд цієї ради – це вкрай низький коефіцієнт корисної дії. Працювали обранці мало та неохоче, а от відпочивали забагато. І порожня зала стала явищем звичним, а особливо в останні півроку. Депутатів під куполом не було, всі помчали на передвиборчі перегони. Виборчий кодекс, який скасовує мажоритарку і запроваджує відкриті партійні списки, по суті став єдиним законодавчим спадком останніх місяців. Документ розглядали з травня і лише вчора дійшли фіналу. Хто мінусує? Покажіть, будь ласка, по фракціям. Із 17-ї спроби обранці повернулися до правок робочої групи, година умовлянь, криків, переголосувань і кодекс ухвалено. 230 за! Виборчий кодекс прийнято! Збирательний кодекс приймався з грубішими нарушеннями закону. Президент Зеленський обіцяв, що він не підпише ні один закон, який прийнят з нарушеннями. Мажоритарка – преступлення в нашій країні. Но все время йти по трупам законів для того, щоб достигнути какої-то світлої цілі, я вважаю неправильно. Моя поправка не була учтена, що стосується боротьби з двойниками. Я не голосував за цю версію збирательного кодексу. Я залишаюся ще сторонником старої системи, в тому числі мажоритарної системи.
Новий виборчий кодекс набирає чинності з грудня 2023 року, якщо, звісно, його ще не змінять. Закон передбачає 5-відсотковий прохідний бар'єр, а кожна партія висуватиме два типи списків. Один у загальнодержавному окрузі, другий у виборчих регіонах. Народ буде обирати місце кандидата в списку. Все дуже просто. Бюлетень отримується, перша графа за політичну партію, друга за кандидата від цієї політичної партії. І український виборець, український громадянин буде піднімати і пересувати в цьому списку того кандидата, якому довіряють. Для Верховної Ради мажоритарки не буде. Для обласних рад мажоритарки не буде. Де ж вона може залишитись? Вона залишиться у містах з населенням до 90 тисяч людей. Там може бути, причому не один мажоритарник, а кілька мажоритарників від одного і того самого округу. І вона залишиться у селах. Окрім виборчого кодексу, в останній робочий день Верховна Рада спромоглася навіть провести позачергове засідання. І нарешті посилити кримінальну відповідальність за злочини проти дітей, який у народі назвали законом про педофілів. Запровадити найжорсткішу відповідальність за сексуальних маньяків. Мінімум 15 років тюрми без права дострокового звільнення. Пожиттєвий нагляд правоохоронних органів за цими злочинцями. Відкритий, наголошую, відкритий реєстр педофілів. Хімічна примусова кастрація педофілів. А ще насамкінець обранці залишили кадрові питання. Вони мали звільнити міністра закордонних справ Павла Клімкіна і призначити Вадима Пристайка. Але в цьому питанні обранці проявили послідовність і традиційно провалили ініціативу новообраного президента. Інна Томіна, Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Подробиці тижня, телеканал Інтер.